Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні мова піде про панічні атаки, як розпізнати ці симптоми, як лікуватися і наскільки ця недуга актуальна, поширена серед українців. І про це ми поговоримо з нашим гостем, який завітав вже в студію «Файного ранку». У нас в гостях кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету Ярослава Кальба. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Ну і насамперед запитання, що таке панічні атаки та панічний розлад? Панічна атака – це напад сильної, гострої, безпричинної тривоги, що супроводжується страхом і протікає в співвідношенні з певними такими вегетативними соматичними реакціями. Якщо говорити про симптоматику, так, то це буквально людина відчуває прискорене серцебиття, людина може відчувати нехватку повітря, від цього дихання починає ставати уривчастим, відбувається запаморочення в голові, інколи буквально біль в області грудної клітки. З'являється трем в тілі, кидає то жару, то в холод, так? Може бути порушення зі сторони кишково-шлункового тракту, там, блювота, нудота. Якщо ми говоримо про панічний розлад, то це трошки складніше. Це, скажімо, такий запущений процес панічних атак. Який систематично трапляється? Так. Тобто це вже такий запущений процес, і на фоні панічних атак формуються вже такі дуже закріплені, свідомі, соціально-поведінкові патерни, так, на самообмеження, уникнення буквально якихось соціальних скупчень, соціальних ситуацій. Ну, і це вже складніше. А скільки триває ця панічна атака? Якщо ми говоримо про тривалість цього вегетативного кризу, то це близько 10 хвилин, хоча може продовжуватись і до півгодини. Ну, і також варто дізнатися саме про першу допомогу при панічних атаках. Як вона має виглядати? Перша допомога, ну, якщо для людини це відбувається вперше, то, мабуть, варто говорити про індивідуальний поріг чутливості. Тому що інколи ці переживання настільки можуть бути болючі і непереносимі, так? Якщо у людини дуже низький поріг чутливості, краще, направду, викликати швидку і не експериментувати. Якщо ж це відбувається вдруге, третє, людина приблизно вже знає, що вона має справу, вона, змовно, може зорієнтуватися. Перше, це на що треба переключитися, це відчути максимально своє тіло, опір на власну тілесність, максимально відчути своє тіло, буквально, якщо потрібно розутися або ступнями відчути опору. Так? Взяти щось холодне в руки, прикласти до скронь, щоб максимально опертися на своє тіло. Друге – це, безумовно, внормувати дихання. Дихання, яке уривчасте. Так? Це, як жартують, паперовий пакетик. Так? Ну, його... В фільмах так. Так. Ну, він ж не завжди є. Людина повинна пам'ятати, що дихати треба животом. Так? І обов'язково зауважувати, що був видих. Видих через рот. Хороший такий. І це нормує дихання, і, безумовно, воно внормовує газообмінні процеси в крові, і людина от оцей от рівень тривоги, ну, знімає. І, безумовно, переключення уваги. Утримувати максимальний фокус уваги на тут і зараз. Тобто зауважувати усі подразники, усіх модальностей, так, візуальні, аудіальні, кінестетичні, буквально, що я бачу перед собою, які предмети, якого вони кольору, якої геометричної форми, так, які я звуки чую зараз. Буквально перерахувати пальці на руках, перерахувати гудзики на своїй ковтинці там, чи піджаку. Та навіть вервочку взяти і зернятка перерахувати, тобто це також може допомогти. І таке побажання тим людям, які поруч, уникати фраз типу «перестань, перестань, не панікуй, візьми себе в руки», тому що такі інтервенції, вони мають лише ретравматизуючий характер і лише доповнюють цю симптоматику. Просто треба бути поруч і говорити «я з тобою». Так, це правильно. «Я з тобою, скоро це завершиться». І переключати увагу на себе. Подивись на мене, якого кольору мої очі, у що я одіта. І це вже допоможе. Відвертати увагу так, від так, цього. Так. А хто знаходиться в зоні ризику саме розвитку цих панічних атак? Ви знаєте, що це за категорія людей? Чи... Ви знаєте, ми живемо в доволі стресогенному суспільстві, в епоху нарцисизму, еготизму, де культ успіху, здобутків, ну, це пріоритет. І все понаростаючи швидко-швидко, беззупинно. Тому
мабуть, в категорію ризику попадає максимально соціально активне населення. Це десь від 20, умовно кажучи, до 45-50 років. Хоча бувають панічні атаки в підлітковому віці і в віці 60 років. А ось щодо, ви як тільки окреслювали це поняття панічна атака, зауважили, що це безпричинно трапляється, але все-таки якась причина є, чи воно може трапитися в будь-який момент? Що може бути тим подразником? В будь-який момент, ви знаєте, якщо ми говоримо про панічні атаки, які мають психогенну природу, це може трапитися в будь-який момент і бути вирвано з поточного контексту. Щось відбувається буквально, так, за хвилини 2-5, так, запускається із середини і він провокує цю реакцію. Якщо говорити про механізм, який запускає оцю всю симптоматику, то це еволюційно вибудована фізіологічна реакція людини на небезпеку. Тобто буквально людина завмирає або біжить, втікає. Якщо людина зустрічається з реальною небезпекою, в кров викидається адреналін, запускається ця фізіологічна реакція, людина вдихає повітря, замирає або біжить. В ситуації панічної атаки такий стресор об'єктивний, він відсутній. Так? Це продукт виключно людської психіки, воно запускається зсередини, і виходить, що людина проживає цю симптоматику впусту. Але чому це трапляється? Причин, направду, є. Як я вже говорила, це може бути стресовий фактор, коли людина через те, що живе в режимі такому нон-стоп і не має балансу там, фізичної, соціальної активності, так, і відпочинку. Як наслідок нервове виснаження. Це може бути хімічним фактором спровоковано, наприклад, там, на фоні вживання алкоголю чи наркотичних речовин. І, безумовно, це соціально-психологічний фактор. Направду, панічні атаки відбуваються в певні такі от перехідні, переломні періоди життя людини. Італійський гештальт-терапевт Джанні Франчесетті називає ці перехідні переломні періоди переходом від такого стану ойкоса до полісу. Тобто буквально панічна атака відбувається як результат втрати людиною безпечного, захищеного простору, ойкоса, так? Буквально, які інколи прив'язуються до рідного дому, до тих значимих, близьких людей, яким людина довіряє, від яких отримує достатньої підтримки. І переходу до полюса, буквально, великого світу, непередбачуваного, відповідно, небезпечного, наповненого невідомими. Небезпеками, можливо, небезпеками, так? Невідомими людьми. Причетності, приналежності, до яких поки що немає, відповідно, підтримки там немає. І в цьому просторі дуже складно пробудовувати міжособистісні і професійні взаємини. Людина може дуже гостро проживати от почуття самотності. Буквально це ситуація, скажімо, коли людина приймає рішення переїздити жити в інше місто. Да? Або молода людина приймає рішення переїздити навчатися у інше місто чи країну. Це може бути ситуація зміни місця роботи, ситуація одруження, розлучення, народження дитини. В кожен цей момент, що людина відчуває, що вона зустрічається, життєве поле її наче виштовхує зі старого досвіду в новий. Але через те, що відсутність от внутрішніх ресурсів, так, досвіду, внутрішньої опори, запускає гальмівні процеси на збереження статус-кво. Людина буквально переживає внутрішній конфлікт, внутрішню драму, але це не усвідомлюється. Тому, коли звертаються за допомогою панічних атак, як кажуть, моє життя стало нестерпним. Будь ласка, вилікуйте, приберіть цю симптоматику. А все решту гаразд в мене в житті. Все решту мене влаштовує, проблем більше немає. Як все-таки лікується? І чи лікується взагалі? Лікується. Ви знаєте, можна досягнути повної ремісії, але це все залежить від того, на якій стадії людина звертається, так, до фахівців. Я зазвичай за те, щоб насамперед відбулося все-таки клініко-неврологічне обстеження або виключити будь-який патогенез. Тому що інколи буває так, що панічна атака, вона як супровідна симптоматика якогось захворювання. І коли лікарі підтверджують, що це виключно психогенна природа, так, то пропонується комбіноване лікування. Тобто лікар, невропатолог чи психіатр при потребі назначає медикаменти,
ну, це в ситуації, коли дуже гостро, так, дуже болюче людина проживає цю симптоматику. І терапія. Може бути гештальтерапія, може бути когнітивно-поведінкова терапія, може бути арт-терапія. Це вже клієнт вибирає індивідуально, як йому підходить. Ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що завітали в студію «Файна ранку». Хочу нагадати всім нашим глядачам. У нас в гостях кандидата психологічних наук, доцент кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету Ярослава Кальба. Бажаємо хорошого та вдалого дня.